Наразі багато країн світу шукають спосіб, як поліпшити екологічні умови та знайти нові джерела енергії. Одним з рішень цієї глобальної проблеми є вирощування унікального дерева, яке вже відоме у всьому світі під назвою павловнія. Це дерево, воно на даному етапі, воно в прошлому році посаджено, воно має один рік. Тобто навесні посаджено за один рік. Воно біля 2 метрів виростає за рік. Це на першому етапі, далі воно виростає 3-5 метрів у рік. Це практично як бамбук виростає. З 1 гектара посівів за 5-6 років можна отримати до 400 кубометрів товарної деревини, тоді як її вартість коливається у межах $100 за кубометр. Перевага в тому, що воно за 8 років може мати 38 до 45 сантиметрів у діаметрі. Так що воно, в принципі, для деревини дуже хороше, ну і, в принципі, має великі унікальні властивості. Ви знаєте, що наші Карпати потихо вирубають, а це дерево може замістити і швидко ростуче. Якщо, наприклад, дуб треба 120 років для того, щоб для якісної деревини, там хвою треба 80-90 років. Ну, а це достатньо 8 років, ви дістаєте 45 сантиметрів у діаметрі, можете спокійно використовувати для деревини. Дуже багато фермерів задумовується, чи висаджувати плодові дерева, чи висаджувати це дерево, яке йде можна на деревину використовувати. В зв'язку з тим, що дуже багато зараз, бачите, яка проблема із газом, які ціни дорогі, то напевно, що це дерево може бути замінником. Воно дуже теплоємне, дає хорошу теплоту. Павловнію висаджують там, де ґрунтові води залягають не дуже високо, але це дерево допомагає висушити місцевість, де досить багато води. Його можна садити на територіях, де ґрунтові води залягають не дуже високо, але воно достає достає коренева система до води, і воно далі осушує, звичайно, висушує ці місцевості, де досить багато води. Також це дерево не виснажує родючий шар ґрунту, дає нові пагони після вирубки і не вимагає повторної посадки впродовж повних 4-5 робочих циклів. Тобто після кількох порубок павловнія буде проростати знов і знов. Живе дерево довго – від 70 до 100 років. Таке дерево дуже доречно садити у містах, де забруднене повітря. 1 гектар дуже переробляє СО2 дуже багато, тобто воно переробляє десь біля 120 тонн СО2 з 1 гектар за 1 рік. Тобто для промислових міст або там околиць це дуже воно продуктивно, тому що очищує повітря. На 4-й рік дерево починає цвісти і є добрим медоносом, оскільки з 1 гектару можна зібрати до 700 кілограмів меду. Унікальне воно і тим, що практично безвідходне. Якщо взяти на аналіз листя, то листочки мають біля 20% протеїну. Тобто ви, як конюшина або там, тут ви можете, як кормова база дуже гарна. Тобто ви можете там свині, які там входять, якщо ви велику територію посадили, то можна годувати свиней взагалі абсолютно дуже, дуже гарно. Так що воно, в принципі, безвідходне дерево, дуже швидко росте. Без сумніву, деревина павловнії є 100% екологічно чистою сировиною. М'яка, легка, стійка до вогню, вологи та до деформації. Як бачимо, таке дерево може принести чимало користі. І найголовніше – це ще один із способів, як можна подбати про наші рідні Карпати і допомогти їм у відродженні. Я не бачу в нього ніяких абсолютно негативних мінусів, щоб я не використовував. Ну, це, напевно, дерево майбутнього, яке може спасти планету. От президент тепер сказав, треба висадити мільярд дерев. От це дерево дуже добре підходить для абсолютно і для Закарпаттів, і для цілої України.